Украинскому поэту Вадиму Крищенко 83. Его сегодня поздравляли коллеги, певцы и народные депутаты. Не обошлось без сюрприза. Организаторы праздника провели флешмоб. Песня «Одна едина», которую написал поэт, прозвучала в абсолютно новом исполнении. Зустріч з друзями, спілкування, звучання пісні – все це прекрасно. Сьогодні такий незвичний день, вербна неділя, так що якось співпало. Сьогодні ми будемо і співати, і молитися. Проєкт, телевізійний проєкт, мистецький проєкт, пісенний проєкт, який називається «Одна єдина». Відома пісня «Одна єдина», яку виконував знаний наш співак Іво Бобул, раптом оживає по-новому. До неї долучилися дитячий хор. Не менше, ніж 100 дітей. Без уваги до культури, без підтримки культури Україна не має майбутнього. Тому що не можна воювати за щось ефемерне. Ми маємо підтримувати і розвивати культуру. Надзвичайно важливо, щоб держава не забувала про те, що культура, духовність, українська мова, українське слово – це той фундамент, на якому будується незалежна держава.